Костянтин народився і виріс у Маріуполі. Після того, як отримав бакалавра у 2014-му, за кращою долею та заробітком вирішив поїхати до Росії. Наслухався історію про те, що там можна заробити. Мені по сімейним обстоятельствам потрібні були гроші і поїхав в пошуках цих самих грошей. У східного сусіда йому обіцяли хорошу зарплатню, житло та громадянство в перспективі. Хлопця за спеціальною програмою для переселенців відправили у Калінінград. І ось там Костянтин відчув, як переселенців приймає Росія. Змінив не одну роботу та оселю. Іноді, згадує, ледь-ледь вистачало на хліб з водою та кімнату у комуналці. Вони бачать, що люди приїжджають туди за кращі долі, і вони цим успішно користуються. То есть никто не будет тебе предоставлять нормальную работу, никто не будет тебя уважать под тем предлогом, что иди куда хочешь, мы таких найдем вагон. Костянтину все же удалось отримати громадянство, а от про его ціну юнак дізнався згодом. Примерно год обивал пороги в местных УФМС, и тут же меня приятно удивили, в кавычках, забрали в армию. Не прошло и месяца с тех пор, как получил гражданство. Так какой есть, забрали, ніхто особо не смотрел. У Росії молодику розповідали, що саме після проходження служби він отримає і умріяну легальну роботу, і закордонний паспорт, і право на водійські права. Однак не так сталося, як гадалося. Навіть відслужив срочну службу і отримав російський паспорт, залишаєшся тим самим понаїхало, яке... Любой работодатель считает вправе эксплуатировать. Вы ставите себя в очень суровые рамки. Когда человек видит, что тебе нужна работа, и ты готов буквально на все, он, естественно, предпочтет платить тебе меньше, пусть ты даже более квалифицирован. І Костянтину урвався терпець. Хлопець вирішив повернутися додому. Тепер з двома паспортами та набитими гулями заробітчанства УРФ юнак планує закінчити на батьківщині магістратуру та викладати у школі українську історію. А тим, хто мріє про золоті гори Україні-агресорі, Костянтин радить. Всі, хто збирається туди їхати, пусть ще раз задумаються і подумають о последствиях. Дом, як-никак, і є дом. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.